Незлим тихим словом вся Україна згадує сьогодні Кобзаря, а в Дніпрі до його 203-річчя в бібліотеці Національного університету відкрили погруддя. Гіпсову півтораметрову скульптуру створив народний художник України Володимир Небоженко. Ліпив її півроку, розповідає, працювалося легко. Завжди над таким образом завжди приємно працювати. І матеріал є, у нього безліч автопортретів і десь біля 10 фотографій, які вдалося йому сфотографуватися. Тобто матеріал є. Сьогодні в університеті визначна подія – відкриття науковій бібліотеці пам'ятника Кобзарю. Я хотів би, щоб оця подія була назавжди збережена в серцях присутніх. І це дуже важливо.